9 березня в залі засідань міськвиконкому відбулася розширена оперативна нарада працівників апарату виконавчого органів міської ради. З інформацією про свою роботу в 2015 році ознайомили керуючий справами виконкому Андрій Охрімчук та начальник режимно-секретної та кадрової служби Раїса Іванова. До обов'язків керуючого справами виконкому входить контроль за виконанням делегованих повноважень, організація впровадження електронного обігу документів, організація кадрової, режимно-секретної та мобілізаційної роботи виконкому, організація роботи загального юридичного архівного відділів, відділу ведення державного реєстру виборців, відділу внутрішньої політики, оргроботи та контролю, бухгалтерії та виконкому, господарського сектору. З 2013 року до обов'язків Андрія Охрімчука додалася організація роботи Центру надання адміністративних послуг. Станом на сьогодні центр надає 69 видів адмінпослуг. Протягом року більше 5 тисяч осіб звернулись в центр за допомогою. Андрій Охрімчук наголосив, що минулого року збільшилась кількість скарг від населення. Крім того, було досить багато повторних скарг. В рази збільшився документообіг між виконкомом та Житомирською облдержадміністрацією, а це лише заважає працювати. Далі перед зібранням виступила начальник режимно-секретної та кадрової служби Раїса Іванова. Вона доповіла, що відповідно до закону України про очищення влади від 16 вересня 2014 року всі посадовці минулого року пройшли процедуру люстрації. Перевірку пройшли всі, корупціонерів не виявлено. Раїса Іванова нагадала, що триває заповнення декларацій про доходи, майно, витрати і зобов'язання фінансового характеру за 2015 рік. Інформацію взяли до відома. Підводячи підсумки, міський голова Володимир Москаленко наголосив на необхідності розпочати роботи із санітарної очистки міста та благоустрою після зими. Бачите, зима як така, вона особливо себе не проявила, і ми бачимо наші недоліки вже. То снігом їх притрусить, і ми не бачимо, а зараз ми вже все бачимо. Тому зараз комунальщики, в першу чергу, готують план по благоустрою, та ми знайдемо всі себе, абсолютно. Всі підприємства, ну і те, що ми кошти виділяємо з бюджету, і те, що будемо реконструкцію проводити, будівництво будемо проводити, це будемо всі займатися, території, які там закріплені. Щодо планів на поточний місяць, то 25 березня на базі заводу «Хіммаш» відбудеться розширене засідання виконавчого комітету та загальні збори Асоціації Ради керівників міста, де й буде визначено план роботи на 2016 рік.